Війна змінила життя кожної людини. Зовсім юні дівчата, вчорашні випускниці шкіл, йшли на фронт. Військова фельдшерка Олександра Скрипнюк пережила Сталінградську битву. Їй знадобилося півроку, щоб зрозуміти, що ж таке війна. Ви видите, это ще я не понимала, что такое война. Видите, зубы скалю. А вот это уже, видите, какое выражение лица другое. Это уже я поняла, что такое война. Олександрі Скрипнюк було лише 19 років, коли почалася війна. На 9-й день її мобілізували у Волзьку річкову флотилію. Судном, де служила дівчина, вивозили поранених із Західного та Калінінського фронтів. Олександрі було присвоєно звання лейтенант медичної служби. На війну молоду дівчину проведжали всім селом. 30 жінок із цього села, яке я рік обслужувала, пішли мене провожати. Ви представляєте, дівчинку чужую, 19-літню, 12 кілометрів в дощ. 14 жовтня 1941 року військовий корабель, на якому служила Олександра, відправився забирати поранених солдатів у Калінін. В останню мить з Москви приходить наказ – у місто не заходити, там вже німці. Судно зупинилося неподалік від Калініна. Поранені, хто міг, самостійно йшли до корабля. На биках, на коровах, на подводах. Їх привозили нам. І були роздетые, полуроздетые женщины. На одной руке ребенок, а на другой, а другой она держит в руках ребенка. А был страшный снегопад. Видимости на 100 метров с трудом. Корабель відплив на 100 метрів і сів на мілину. Офіцери між собою тихо обговорювали ситуацію. Як тільки снігопад кончиться, так німець пароход візьме в плен. Жінка ці з дітьми услышали, як піднявся плащ, уже пройшов слух, що німці очень здивались над пленними, особливо над жінками. І тут командування викликає дівчину і віддає несподіваний наказ. Достань гармошку. И в первом пролете пойте и пляшите как больше громче. Думаю, замполит чокнулся. Там люди плачут, а он заставляет нас песни петь. Гармошку дістали. Олександра Семенівна заспівала мексиканську пісню «Чиліта». Текст пам'ятає досі. Ну, хто в нашому краю «Чиліти» не знає? Вона так умана і прекрасна. Представь собі, всі плакати перестали. Наступний рік, 1942-й, став особливо складним для Олександри Скрипнюк. 14 травня корабель, на якому вона служила, направили під Сталінград. Город горел. На берегу були нефтібаки. Нефть стекала горящей в Волгу. Волга горела. Надо было провести пароход между горящими участками нефти на Волге и между минами. Это был сталинградский ад. До того ж, німці регулярно вели вогонь з повітря. Щоб один раз перевести поранених солдатів, треба було 2 доби. Щастило далеко не всім. Был такой пароход «Композитор Борозин». Его и сверху, и с берега артобстрел был, его расстреляли. Он тоже вез раненых. Так сгорел пароход. Корабель був розрахований на 200 осіб, а брати на борт доводилося понад 500. Тут немец, тут стреляют. Мы что, будем раненых оставлять на берегу? Мы брали всех. И мы грузили по 500, по 600 человек. Пройти нельзя было в пароходе. Лежачие места все заняты. И сидячие, и на полу сидели, и стояли. У роки війни жінки на передовій зустрічалися дуже рідко, згадує Олександра Семенівна. Вот часто в кино видишь девушки там на передовой. Да их почти никого не было там, тех девушек. Особенно в окопах. И если солдаты в окопах увидят девушку, женщину, они всегда кричали «воздух!» Или это летит самолет, или это идет женщина. Війна навчила цінувати кожну мить. Одного разу Олександра допомогла своєму загону дістатися до пункту призначення. Домовилася з комендантом і дівчат посадили у поїзд. Момент прощання з офіцером пам'ятає донині. Якщо я залишусь живою,
я после войны разыщу тебя. И он меня целует. Так бы я по морде дала. Я была вообще ужасной в этом отношении. Я войну прошла девушкой. Что вы думаете? Он ушел. А я захожу, мои девчата рады. Ой, молодец, Шура организовала, мы едем. А я говорю, конечно, вам хорошо? Хорошо. А я должна с комендантом целоваться в коридоре из-за вас. Они ха-ха-ха смеялись. А он вас нашел после войны? Нет, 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 наверное, погиб. Наверное, погиб. Олександра розповідає, солдати завжди берегли жінок. Вы знаете, как они нас берегли? Берегли вранье, когда говорят, что не обижали там девочек или нахальничали. Брехня это все, нет. На війні особливе значення має дружба. На фото медсестра Маруся Курочкіна. Вони дружили з Олександрою 75 років. Разом навчалися в технікумі, пройшли сталінградське пекло. 1942 року Олександру було поранено. Ту мить вона пам'ятає дуже чітко. Я так шла, вот тут трюм парохода, меня вот так стукнуло головой, а потом почему-то я на левом боку летела, видно, отбросила. И у меня кожи не было от подмышки до стопы по левой наружной стороне. И в верхней части бедра мышцы были разорваны до самой кости. Після поранення поруч завжди була фронтова подруга. Вона ж надавала медичну допомогу. Олександра не пішла в тил, продовжувала працювати на кораблі і допомагати іншим пораненим солдатам. Врач, це моя. Ой, Шурочка, ти, пожалуйста, не евакуюйся в тил. Нам більше не дадуть фельдшера, а ранених стільки, що вони задихались. А як же не евакуюватися? А так, дуже просто. Ми тебе будемо на місці лічити. Зараз Олександрі Семенівні 98 років. Незважаючи на вік, життя у неї насичене. У меня и сейчас вот фронтовая закалка осталась, вы чувствуете? Вот решила стих выучить такой длинный, 3-4 куплета выучила. Решила вам компот сварить, пока ты позвонила, сварила. Пол подмела. Держусь вот за столы, за что попало, делаю. У Олександри Семенівни є свій девіз, яким вона керується багато років. Впевнена, саме це правило допомогло їй прожити яскраве, насичене подіями життя. Я зробила вивод, що не треба другому чоловіку робити того, чого не хочеш, щоб тобі зробили. І відносись к другому так, как ты хотела бы, чтобы к тебе относились. И вот на этих догмах я прожила всю жизнь. И считаю это правильно. Дарья Купличенко, Юрий Васильченко, ТВ5.